Автомати, міни, БТР та інша військова атрибутика з'явилися в центрі Ужгорода. До Дня захисника України та українського козацтва свої бойові знаряддя показували всі силові структури. Поліція, прикордонники, Збройні сили України. Автомати різного калібру та призначення показує військовик Геннадій Білий. Каже, для ворога підійде будь-яка зброя, але головне – це незламний український дух. 40-міліметровий РПГ-7В для нічної стрільби. З нічником 1ПН-58. Використовується для ураження бронетанкової техніки і об'єктів. РПК-74 призначений для ураження живої сили противника. Для ворога вся використовується, а головне – дух українського війська. Виставка викликала справжній ажіотаж серед населення. Цікавляться військовою атрибутикою і дорослі, і малі. Ось школярка Єлизавета, яка мріє бути поліцейською. 5,45, АК 74. Чуть важкувати, так? Да? 35, АК 62. А Степа, не тримай, а я попробую щось дзьоргнути. Тоді покажу, як це. Зі зброєю справляється вправно, хоч вона, зізнається дівчина, і заважка для неї. Воно таке тяжке, то ви що? І цю штуку дуже тяжко так потягнути, дуже тяжко. Після школи хочу піти на поліцейського якось так. Це крута професія, вона дуже цікава така і взагалі дуже-дуже різноманітна. Хочете ловити бандитів? Да, то ви що, це ж круто так ходити пів-пів-пів робити. А ось Ігор Савицький, як справжній козак в шароварах, вишиванці та жупані. І, звісно, гостра шабля. Розповідає про життя та основну мету козаків. Гостра. Пробуйте. Гостра. Завжди знаходились ті, котрі хотіли трошки від нас щось забрати. І тому народ мусив бути войовничим. І так створилося козацтво. Козацтво – це вільні люди, котрі і на землі працювали, і займалися землеростом, і вміли себе заборонити. Тому традиції нашого народу козацькі ще входять давні давин. Ну а зараз ми просто ці традиції маємо підтримувати, і щоб воно не забуло, що це наше рідне.